Коли закривається літній сезон, починається зима. І це час для того, щоб, знаєш, перезавантажитись, зробити апгрейд. І зараз саме такий час. Коли ти плануєш знову ж таки, коли ти думаєш, як зробити краще, і задавати собі постійно одне і те ж запитання. Кожен день, як я можу стати краще. Для того, щоб дати більше цінності тим людям, які тебе дивляться, які не дивляться. Може, нові люди до тебе приходять. Яку цінність ти їм можеш дати зараз? Саме в цей зимовий сезон, щоб весною стартувати з новими силами і з новим натхненням. Тому подумай про це. Як це зробити так, щоб людям стало більше цінно те, що ти робиш і те, що ти говориш. У мене є гарний інструмент для цього. Якщо ти хочеш пізнати його, що це таке, будь ласка, переходь за посиланням. Там вся інформація в телеграм-каналі. Гарного дня тобі!